Вітаю в ефірі новини на відкритому в студії Олександра Філь. І про події понеділка від журналістів телеканалу «Відкритий» дивіться просто зараз. 6 нових випадків коронавірусу виявили на Дніпропетровщині за добу. Таку інформацію на ранок понеділка надав обласний департамент охорони здоров'я. COVID-19 підтвердили у 4 мешканців Дніпра та 2 жителів Кривого Рогу. Загалом в області захворіли 843 людини. З початку епідемії коронавірусну недугу вже подолала майже сотня мешканців регіону. В Україні запровадять ІФА-тестування. Про це на брифінгу заявив міністр охорони здоров'я Максим Степанов. Це дослідження, які показують рівень антитіл в організмі людини, яка хворіє на коронавірус або вже перехворіла. Визначено коло осіб і в який спосіб їх будуть тестувати. За словами очільника МОЗ, в нашій країні будуть використовуватися як вітчизняні, так і закордонні ІФА-тест-системи. Ми будемо тестувати людей, в яких є відповідно симптоми, клінічні прояви коронавірусної хвороби. Також всіх без виключення пропонуємо тестувати контактних осіб, які контактували вже з захворівшою особою, навіть якщо в них немає симптоматики. Також всі групи ризику, це і Національна поліція, і Національна гвардія, інші групи ризику. Тобто ми збираємось суттєво збільшити кількість людей, яких ми будемо тестувати на коронавірусну хворобу. У звичному режимі запрацювали стоматологічні клініки. Але щоб лікування було безпечним як для стоматологів, так і для пацієнтів, треба дотримуватися певних правил. Пацієнтів прийматимуть лише за попередньою реєстрацією, а інтервал між відвідувачами має бути щонайменше 15 хвилин. Клієнтам вимірюватимуть температуру та питатимуть про самопочуття під час запису та в день прийому. Серед обов'язкових вимог – наявність у клініці антисептиків, рідкого мила та засобів захисту в лікаря-стоматолога, респіратору, герметичних окулярів, щитка для обличчя і шапочки. Прибирати стоматкабінет потрібно після кожного пацієнта. Криворізькі поліцейські закрили нарколабораторію. Двоє місцевих жителів обладнали її в гаражі і виготовляли там метамфетамін. Під час обшуків у фігурантів виявили скляні колби різного об'єму, медичні шприци, фільтри, залишки порошкоподібної речовини та прекурсори. Крім цього, у гаражі зберігалися сліп-пакети з фасованою психотропною речовиною та електронні ваги. За цінами чорного ринку, вартість вилученого – майже 30 тисяч гривень. Всі речовини відправили на експертизу. Пам'ятна дата в умовах карантину. Сьогодні Україна вшановує пам'ять жертв геноциду кримсько-татарського народу. День пам'яті відзначається щорічно 18 травня, бо саме сьогодні, 1944 року, розпочалася депортація кримських татар. За різними джерелами, з Криму вивезли від 200 до 400 тисяч людей. Протягом року від голоду, хвороб та виснаження загинули понад 30 тисяч кримських татар. Спогади нащадків депортованих збирала наша Наталка Гейман. 18 травня 1944 року о 3-й годині ночі життя тисяч кримських татар змінилося назавжди. У таємній постанові Держкомітету оборони Радянського Союзу цілий народ звинуватили у масовій зраді. Мовляв, татари стали на бік гітлерівських військ під час окупації Криму. Кемал Мустафаєв знає про депортацію від своєї бабці. Каже, вона передавала цю страшну історію від покоління до покоління. І як нагадування, і як повчання. Во время депортації, когда уже всех сгоняли к вагонам, она попросила солдата, говорит, я очень люблю кофе, можно мне прийти взять кофе? Дома остался. Ей дали разрешение, там пока еще эшелон не тронулся. Она, говорит, пришла домой, а говорит, мы кофе в большом кофейнике хранили вместе с золотом. Вот золото было в кофе зарыто. Там были золотые монеты, украшения, драгоценности разные. Так она, говорит, она же за кофем пришла, высыпала с кофейника, кофе отделила, золото отдельно отделю, кофе себе платочек засыпала и пошла.
Примусове виселення татарського народу з Криму тривало до початку червня 1944 року. Людей силоміць вивозили до Узбекистану, Казахстану та на північ Росії. Багато хто не витримував дороги та віддавав Богу душу просто у вагоні потягу. Дівіляр Абдулаєв родом з Херсонської області, але про депортацію своїх пращурів знає дуже добре. Переконаний, такі сторінки історії не мають повторюватися ніколи. Вивезли, по різним даним, від 200 до 240 тисяч чоловік. Тобто це відбувалося так. Людей збирали в определенних городах, селах, обласних центрах, згоняли в одно місце. Тобто кому говорили, що депортують, збирайте речі, кому взагалі не говорили, як мої бабушки. Тобто їм взагалі не сообщили цього, сказали, збирайтесь возле колодця. Потрапляючи до місць призначення, кримські татари не мали елементарного – житла й роботи. Створювалися умови повної асиміляції з іншими народами. Проте мова, культура і традиції таки зберігалися в кримсько-татарських родинах, як і впевненість, що колись вони повернуться до берегів Чорного моря. У це вірили і батьки відомого українського актора та режисера Ахтема Сейтаблаєва. Завжди говорять, там, знову заходили про Крим. Завжди так перетонували, вони казали. Це зараз я не розумію, звідки в них була така впевненість під час існування Голландського Союзу, що ми обов'язково повернемось до Криму. Він розповідав там різні речі про Крим. Мені відповідь така земля обетована. Повернутися до рідних домівок кримські татари змогли лише наприкінці 80-х років. Хоча, як розповідають свідки подій, до кінця вороття не відбулося. Влада всіляко перешкоджала у придбанні житла чи влаштуванні на роботу. Тому чимало людей змушені були роз'їхатися по Україні. Здавалося, тепер можна вільно жити на рідній землі. Проте і сьогодні через окупацію Криму Росією кримські татари вимушені жити далеко від дому. Та вони вірять у повернення, як і їхні батьки 76 років тому. Ми завжди повертаємося. Все своє життя, всю свою історію, і Російська імперія намагалася нас змучити, її немає, а не є. Радянська влада намагалася нас змучити, її теж немає, а не є. І цих теж не буде, а ми будемо. Наталія Гейман, Андрій Лата, Open News, телеканал «Відкритий». Найкраща історія. У Кам'янському підбили підсумки онлайн-конкурсу серед спортсменів. Учасники мали написати цікаву історію зі свого спортивного життя або про подію, яка закарбувалася в пам'яті найбільше. Конкурс тривав 2 тижні, тепер назвали імена переможців. Деталі в нашому сюжеті. Катерина – наймолодша учасниця конкурсу, їй 8 років. Половину свого життя дівчинка займається акробатикою. Деяким елементам навіть навчила і журналістів. На конкурс відправила історію про свої перші змагання і перемогла. У мене є братик Ваня. Я прийшла до нього на соревнування, і він займався боксом. А потім я пішла на акробатику, і ми поїхали в Дніпропетровськ на соревнування. І я все время ждала, коли ж мене пустять на ринг і мене будуть бити. Серед конкурсантів і 16-річна Ольга. Вона довгий час займається художньою гімнастикою. Каже, колись стікала з тренувань, а зараз перемагає на конкурсах різних рівнів. На тренуваннях проводить весь вільний час. На конкурс подала кумедну історію. Тоді було холодно, і у нас були змагання. Ми виступали в купальниках, а тоді нам сказали виступати у тренувальній формі. А це був мій перший досвід виступу у формі. Ну і я знала, що треба зняти носки, але я забула це зробити. І у мене тоді були такі яскраво червоні носки. Я вийшла на килим і всім суддям запам'яталася не я, а мої носки. 5 років тренувань і вже кандидатка в майстри спорту. Черлідинг – сен життя юної Анни. З колективом вона вже вигравала на чемпіонатах європейського масштабу. Я розказувала історію про те, як ми в перший раз їздили за границю на соревнування. Це була Євроліга в Чехії. І у нас по пути на границі Польщі і Чехії сломався автобус. І до нас приїхала ціла бригада всякої поліції, пожежників. Це було все дуже довго, але дуже цікаво, це все запам'яталось. К нам були дуже добрі, постійно спрашували, як ми себе чуємо. І нам запам'яталось на всю життя. В онлайн-конкурсі прийняли участь півсотні спортсменів Кам'янського. Переможців обрали у 3 вікових категоріях – до 10 років, до 16 і старше. Призери отримали грамоти, медалі та пам'ятні подарунки. Вперше ми вирішили провести такий конкурс в зв'язку з тим, що у нас карантин. Дуже багато спортсменів, зрозуміло, нікуди діти енергію, щось хоче займатися. Багато проводиться онлайн-тренувань, онлайн-соревновань.
по разным видам спорта. Тренера наших ЮСШ постоянно на контакте с ними. Ну, хотілося щось внести, якусь нову ізюмінку. Результати так надихнули організаторів, що вони вирішили повторити конкурс влітку. Переконані, учасників і переможців буде ще більше. Олександра Філь, Костянтин Кесар, Open News, телеканал «Відкритий». Боротьба з карантином буває різна. В Дніпрі його потопили. Дніпровські дайвери зробили опудало, що символізує карантин. Назвали його «Максимка». Одягли в протигаз та захисний костюм. Посадили в люльку раніше затопленого мотоцикла і опустили під воду Новомиколаївського кар'єру. Новий експонат поповнив підводний парк скульптур, який понад 10 років дайвери створюють у водоймі. На цьому в мене поки що все. Бережіть себе та своїх близьких. Залишайтесь відкритим і до зустрічі в наступному ефірі.